7 грудня – дата, на яку припадає відразу кілька свят. У православних християн – День Великомучениці Катерини, Міжнародний день авіації, а в нашій країні – День української хустки та День органів місцевого самоврядування. Останній і є темою нашого сюжету. Згідно з указом президента України про День місцевого самоврядування від 25 листопада 2000 року, свято відзначають щорічно 7 грудня. Ми спитали у мукачівців, що вони знають про ці владні органи. Ну, люди, мабуть, люди непосредственно з Мукачівської громади, ну, я не знаю, мені так кажеться. Ну, я думаю, місцеві депутати якогось рівня. Так, справді, система місцевого самоврядування в Україні включає територіальну громаду, сільську, селищну, міську раду, сільського, селищного, міського голову, старосту, виконавчі органи сільської, селищної, міської ради, районні та обласні ради, що представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ, міст, органи самоорганізації населення. Закарпатці привітали владу на місцях і висловили свої їм побажання. Ну, щоб виконували свої обов'язки достойно, забезпечувати благоустрій, безпеку в місті, навіть не знаю, щоб не розочаровували своїх виборців. Саме краще, да? Щоб все було нормально, краще, щоб новини не було. Так, да, для людей, щоб могли, от дороги зробили, дороги нема всі, там, де, як на фікстроніку, ще дорога ужасна. Бажаю, щоб з народом якось домовлялися, щоб для народу щось робили, а не лише для себе. Ой, не знаю, для людей. Аби люди мали зарплату, аби люди мали пенсію, аби не про себе думали депутати, а думали про людей. Бо всі не рвуться до влади, нічого не роблять. Щоб найбільше думали за народ, бо там всі думають за себе. Щоб більше думали о людях, щоб заботились, щоб більше для них робили. Посмотрите, яка тяжела життя тепер стала. Це єдине бажання моє. Тож і не дивно, що кожен мукачівець без виключення побажав представникам місцевого самоврядування працювати для народу. Адже основне завдання обраних – захищати права людей, створювати умови для їх комфортного життя та відстоювати законні інтереси.